Вітаю на моєму каналі. Продовжуємо роботу з саморобним двоциліндровим двигуном для моделі трактора Т-150. В цьому відео буде дві роботи. Зробити дві бокові кришки з підшипниками для колінчастого вала. І будемо експериментувати з литвом чавуну, щоб зробити гільзи для двигуна. А почнемо з виготовлення бокових кришок. В минулій серії зробив центральний корінний підшипник колінчастого валу. Залишилося зробити ще два бокові. Зробив ось такий ескіз і можна переходити до токарного верстата. В якості заготовки для бокових кришок з підшипниками був придбаний ось такий кругляк D16T. До речі, за кадром була зроблена з однієї сторони блока двигуна ось така проточка. Потрібна вона, щоб фланець бокової кришки товщиною 5 мм помістився між блоком двигуна і муфтою з вінцем, яка буде використовуватися для старту двигуна. Переходимо до токарного верстата і починаємо обробку. Посадка під підшипники готова. Зробив в мінусі 4 сотки. І тепер можна відрізати деталь від кругляка. Одна кришка готова. Зробив і відрізаю другу. Також зроблю обробку торця кришки після відрізання від кругляка. І не знімаючи деталі, зроблю кругову розмітку отворів кріплення кришки. Якраз в нагоді буде функція ділення. Буде 6 отворів, мітки треба зробити кожні 60 градусів. Отримав я ось такі дві кришки. Зараз будемо свердлити отвори по розмітці.
Тепер в кожну із кришок можна запресувати сальник та підшипник. Кришки повністю готові, можна спробувати все зібрати. Зібралось все без проблем. Колінчастий вал зараз обертається з деяким зусиллям, так як сальники працюють насухо. З мастилом, думаю, буде набагато легше. З розмірами все зробив правильно. Муфта не дістає до кришки 0,2 мм. За кадром зробив отвори в блоку двигуна, нарізав різьби і вже закріпив кришки за допомогою болтів. З кришками робота повністю завершена. Переходимо до виготовлення чавунних гільз двигуна. Надрукував на 3D принтері ось таку модель заготовки гільзи. Щоб не робити суцільний чавунний кругляк, а отримати трубчасту заготовку, використаю ось такий піщаний стержень. Для чого в піщаний стержень вкручений саморіз, покажу і розкажу трохи далі. Матеріалом для плавки буде чавунна гільза від якогось двигуна. Очистив її від іржі і подрібнив на невеликі шматочки. Плавку буду проводити ось в такому тиглю. А перед тим, як перейдемо до формовки гільз, хочу показати, які запчастини до трактора Т-150 на днях отримав на пошті. Приїхала до мене ось така, можна сказати, перехідна плита до гідравлічного насоса. Ось так буде все збиратися. Також отримав ще трохи різних штуцерів та декілька метрів гідравлічної трубки. Дуже дякую всім, хто підтримує мене та мій проект трактора Т-150. Ну а зараз переходимо до формовки гільз. Сама формовка максимально примітивна, нічого складного немає, тому думаю, все буде зрозуміло по відеоряду. Зробив ливникові канали, піщані стержені на своїх місцях, можна встановлювати верхню опоку.
А ось для чого вкручені саморізи. Щоб піщані стержні під час заливки чавуну не змістилися і не спливли, зафіксував їх у ливарній формі ось у такий спосіб. Ливарна форма повністю готова, можна вмикати індукційну піч. Через деякий час метал повністю розплавився. Витримав його ще декілька хвилин і можна заливати в піщану форму. Через 15 хвилин після заливки металу вирішив розбирати ливарну форму. Візуально все просто чудово. Залишилося прибрати піщані стержні і можна переходити до токарної обробки. Настрій був просто чудовий, поки я не почав виходити на потрібні розміри гільзи. Помітив, що в місцях, де підходить метал до робочої порожнини ливарної форми, є дефект, і він з'являється тільки в тому місці, де підходить ливниковий канал. Думаю, вам видно ці вкраплення. З іншої сторони гільзи все просто чудово, а от з цієї є ось такий дефект. Цікаво те, що цей дефект присутній абсолютно на всіх заготовках, що я робив. Одну гільзу розбив, і тут дуже гарно видно. Як казав раніше, цей дефект постійно з'являється тільки в одному місці. Такі гільзи нікуди не годяться, тому експерименти з плавкою чавуну продовжуються. До речі, хочу спробувати отримати заготовки гільз трохи іншим способом лиття, за допомогою ось такої залізяки. Думаю, вже багато хто зрозумів, що буде в наступній серії.
Поки що сам не знаю, що з цього вийде таким способом лиття. Але в піщану форму я більше не хочу заливати чавун. І так пішло на ці експерименти декілька днів, і нічого не вийшло. Хоча негативний результат – це теж результат. На такому моменті дану серію будемо завершувати. Кому сподобався матеріал, не забуваємо про палець догори і обов'язково написати коментар, а краще декілька. На цьому в мене все. До наступних серій.